кадрові призначення. Президент представив нового голову МЗС, а генпрокурор – військового прокурора. Найвищий пожежонебезпечний рівень через спеку в Україні зайнялися сухостої та чагарники. Заборонений геній в Україні відзначають 125-річчя від дня народження кінорежисера Олександра Довженка. Про все це у найближчі хвилини. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Вітаю. На сході загострення. Поранені шестеро українських бійців. Російські найманці 20 разів атакували опорні пункти об'єднаних сил на Донбасі. Біля Новотошківського, Майорська і Кримського ворог застосовував великокаліберні міномети, заборонені Мінськими угодами та БМП. Під ворожі обстріли також потрапили захисники Попасної, Новотроїцького, Водяного та Авдіївки. Там бойовики цілили з гранатометів та стрілецької зброї. З околиць окупованої Горлівки репортаж Руслана Смещука. Передові армійські позиції під окупованою Горлівкою, попри об'явлене безстрокове перемир'я, переміщатися тут краще під прикриттям окопів, адже на цій ділянці фронту дуже активно працюють ворожі снайпери. Горлівка звідси, як на долоні, будинки можна побачити неозброєним оком, проте краще не висовуватися. За даними розвідки, на позиції бойовиків заїхали професійні снайпери. Днями вони вбили українського бійця. По нашим даним, що зі сторони противника дуже дійствує снайпера, которые очень интенсивно делают очень плохие вещи. И они из-за этого, когда делают прострелы, чтобы мы смотрели и доповедали высшему командованию, я думаю, что ищут нас, чтобы убить. Все-таки война. Якут, например. Ну, просто так бы не был там Якут, да? Дедушка Ленин. То же самое, ну, это такие позывные, которые просто так, ну, не даются, а действительно у нас есть такие данные. За останній тиждень важке озброєння супротивник не застосовував, проте стрілецьку зброю використовують щодня, розповідає Олександр. Хлопець воює з 15-го року і каже, щільність вогню не зменшується. Не действует перемир, идет постоянно стрельба, огонь идет. То есть бывают бессонные ночи и раннее утро начинается у нас постоянно бойовой. Установки у нас. Ворожі обстріли вояки не терплять. Коли стає небезпечно, відкривають вогонь у відповідь. Тому цей кулемет ДШК – найголовніша зброя на позиціях, розповідає Олександр. Це наша родимая Дашка, яка дуже сильно виручає в тяжкі, трудні хвилини, коли з тої сторони дуже інтенсивно йдеться вогонь. Коли починає працювати наша Дашечка, все одразу становиться тихо. Бойовики за допомогою вибухівки облаштовують нові укріплення. Зміцнюють оборону й українські вояки. Щомиті, коли не стріляють, армійці намагаються закопатися ще глибше. Хочеш жити – копай. Таке правило позиційної війни. Тож щотижня окопів тут стає дедалі більше. Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Український журналіст Роман Сущенко сьогодні дасть першу прес-конференцію після звільнення з російської в'язниці. Захід розпочнеться за півгодини у приміщенні агенції «Укрінформ», адже саме там працював Сущенко до загратування в Росії. Разом із ним до преси вийде і його адвокат Марк Фейгін. Відомо, що перед початком спілкування зі ЗМІ колишній політв'язень зніме плакати з написом «Волю Сущенку», що майже 3 роки висів на фасаді інформагентства. Усі подробиці цієї прес-конференції дивіться вже у вечірньому випуску новин. Про перебування в російських колоніях, анексію Криму, звільнення та плани на майбутнє. Українські бранці Кремля, режисер Олег Сенцов і кримський активіст Олександр Кольченко вперше поспілкувалися з журналістами. Що розповіли та якими спогадами ділилися? Олександр Васильченко дізнавався. На першу прес-конференцію Сенцова та Кольченка акредитувалися 360 представників ЗМІ. Від самого початку колишні бранці заявили, жодних політичних заяв робити не збираються. Готові говорити відверто про те, що пережили. Кажуть, коли в Криму починали затримувати активістів, не тікали. Сподівалися, що співробітники ФСБ ними не зацікавляться. Але їх таки затримали. Далі суд і реальний термін ув'язнення. За словами Сенцова, питання обміну в Кремлі постійно затягували. Якби нічого не сталося, планував голодувати знову. Путін хотів щось це отримати. Как бы не людей, свои люди ему не нужны. Вообще, горе они в аду для него, как бы они, ну, он там вообще не интересен никто. Вот, ему интересны только свои амбиции, получается, а для этого нужно было что-то с Украины получить.
скажем так, другие уступки. Украина-то не шла, и я очень, скажем так, рад, что предыдущая администрация, руководство не отдала чего-то. Да, она пришла сидеть в тюрьме, какие-то еще вещи происходили, получается, да, но мы им не уступили. Это хорошо. Чи підуть у політику в'язні Кремля, поки що невідомо. Проте активісти запевнили, готові допомагати у звільненні заручників. Щодо повернення до Криму, кажуть, це можливо лише, коли півострів покинуть російські війська. Та в РФ зміниться політичний устрій. Мені здається, що це буде не предметом якихось там дипломатичних домовленостей, а тільки після повалення режиму Путіна. Поділилися й планами на майбутнє. В перші дні хочу трохи відпочити, трохи адаптуватись. Я збираюся займатися двома самими замечательними вещами на цій землі. Це знімати кіно і жити. Найближчими днями Олег Сенцов планує презентувати свою нову книгу у Львові. Олександр Васильченко, Богдан Саврудський, телеканал «Інтер». Європейський суд з прав людини почав розгляд справи «Україна проти Росії» щодо окупованого Криму. Київ подав позов у березні 2014-го і має намір довести, як Москва контролювала півострів ще до проведення псевдореферендуму та анексії української території, а саме із 27 лютого 2014 року. Україна посилається на порушення Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект, що передбачає відповідальність за незаконне збагачення. Його підтримали 316 нардепів. Якщо документ пройде і друге читання у Кримінальний кодекс внесуть, відповідну нову статтю. За нею чиновникам, корупціонерам світить покарання 5-10 років ув'язнення із конфіскацією активів та майна, набутих у незаконний спосіб. У депутатів є тиждень, аби доопрацювати проект. Коаліція вважає, ніби документ готовий до другого читання. Натомість опозиційні сили стверджують, що запровадження закону може призвести до правового свавілля. Цей закон не лише про корупціонерів. Цей закон про всіх. Тому що тут є треті особи, невідомо які, які за якимись невідомими вказівками щось там робили. Зворотні дії закону в часі раз. Передача в армію, розкриття банківської та будь-якої таємниці по будь-якій особі, не лише по корупціонерах, за рішення, без рішення суду, лише за письмовим запитом керівника НАБУ або керівника ДБР. Але ми вважаємо, що положення цього законопроекту до другого читання мають бути суттєво доопрацьовані з тим, щоб вони не суперечили Конституції. Також вважаємо, що цей гарний законопроект не повинен кінець кінцем стати інструментом вибіркового переслідування політичних опонентів. Нового міністра закордонних справ Вадима Пристайка представив президент вітчизняним дипломатам. Прийняття провели просто на ганку будівлі МЗС. Володимир Зеленський наголосив, короткий досвід роботи із новим очільником міністерства уже приніс важливі результати. І висловив сподівання, що успіхи України на міжнародному полі бою примножаться. Нагадаю, Вадим Пристайко має 25-річний дипломатичний стаж і ранг надзвичайного і повноважного посла. Я з ним працюю десь 4 місяці. Я дуже задоволений нашою роботою. Іноді є складні рішення, складні розмови. Впевнений, що за його головуванням міністерства будівля залишиться, але наша дипломатія, вона на високому рівні, але вона вийде ще на більш високий рівень. Вадим Олександрович, перед вами лише частина нашого дипломатичного війська, це ті, хто перебуває в тилу. Всі інші не передові, нас приблизно два рази більше не передові. Я хочу сказати, що ваше військо навчене, дисципліноване, досвідчене, освічене і готове до застосування. Колишній народний депутат Віктор Чумак став головним військовим прокурором України замість Анатолія Матіоса. Призначення сьогодні підписав очільник ГПУ Руслан Рябошапка.
кандидатуру узгодив президент, йдеться у повідомленні на сайті відомства. Віктор Чумак має юридичну освіту, він генерал-майор юстиції запасу. В 90-х роках працював на керівних посадах у прикордонній службі, був директором Міжнародного центру перспективних досліджень у сфері безпеки, двічі обирався народним депутатом України, працював у Комітеті з питань запобігання корупції. Конгрес США виділить гроші на військову допомогу Україні всупереч рішенню Трампа. Таку думку висловили деякі американські сенатори, зокрема республіканець Рон Джонсон та демократ Кріс Мерфі, повідомляє агенція Рейтер. Йдеться про рішення Вашингтона надати Києву 250 мільйонів доларів на зміцнення системи безпеки і оборони. У серпні Дональд Трамп розпорядився переглянути програму фінансової допомоги Україні, щоб переконатися, гроші використовують доцільно. Новий поворот у нормандському форматі. Президент США вперше публічно заявив, що не проти особисто приєднатися до перемов щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Чи означає це зміну переговорчого процесу та чим може допомогти Дональд Трамп, з'ясовував Дмитро Анопченко. Звичайний вихід до преси на південній галявині Білого Дому. Перш ніж полетіти на зустріч із виборцями до Північної Кароліни. Президент відповідає на запитання репортерів, багато говорить про політику США в Афганістані і раптово сенсація. Серед іншого Трампа запитують, чи готовий він приєднатися до нормандської четвірки. І несподівано він каже «так». Я вважаю, що факт обміну полоненими між Росією та Україною – це вже дуже великий і позитивний крок. Якщо їм потрібно, щоб я долучився, то я долучусь. Їм – це навіть не союзникам Берліну та Парижу, а саме Україні і Росії. І тут, зверніть увагу, Дональд Трамп не конкретизує, в якій саме якості готовий, як він сказав, доєднатися. Тобто, як посередник на прямих переговорах Києва і Москви, або дійсно стати п'ятим учасником нормандської четвірки. Але оскільки запитання журналіста було прямим, було конкретним, чи готові США доєднатися до нормандського формату, то схоже, що його розширення до п'ятірки, можливо, назавжди, можливо, на раунд або два, Дональд Трамп для себе не виключає. Тобто це не експромт. Схоже, це питання вже обговорюють всередині команди президента. А тому його можуть порушити і після 20 вересня, коли президент Зеленський вперше відвідує США і має переговорити з Трампом тет-а-тет. Примітно, що оточення і Болтон, і Помпео завжди відмовляли президента Америки безпосередньо брати участь у переговорах щодо врегулювання українського питання. Радити, впливати, але не бути частиною переговорного процесу. І нинішня заява – знак готовності Вашингтона вперше змінити позицію. Ну, а це означає, що за обміном бранцями можливі і нові позитивні зрушення, оскільки це життєве правило, це кредо Дональда Трампа. Він писав про нього в своїх книжках, що коли був бізнесменом, він завжди доєднується до переговорів, лише коли має надію на успіх. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Донеччині у місті Добропілля у піщаному кар'єрі шаром піску засипало дворічну дитину. Рятувальники, яких викликали на місце події, лопатами розгребли купу та знайшли малюка. Хлопчика передали лікарям швидкої допомоги, але врятувати його не вдалося. У Черкасах масове отруєння школярів. Інцидент стався у 29-й школі. Один із учнів на перерві розприскав із балончика газ для запальничок. Навчання зупинили, евакуювали майже 300 дітей. 20-х доправили до обласної лікарні. Потерпілі скаржилися на нудоту, головний біль, запаморочення. За фактом отруєння поліція розпочала перевірку. Привезли 20 дітей, з них одна у середній важкості, яка була госпіталізована в реанімації, там проводяться ті лікувальні мероприятия. Слід дітей до задовільного стану, скарги на головну боль, тошноту, болі в животі і першення в рту. На Одещині скандал довкола дитячого будинку сімейного типу. Рік тому чиновники відзвітували про його відкриття, але прогавили, що в будівлі немає нормального опалення. Чому родина і досі не дочекалася допомоги від посадовців, розкаже Андрій Анастасов. Родина Панасюків, мама Ніно, батько Руслан та 10 дітей, більшість із притулку. Минулого листопада в селі Шабо державним коштом місцева влада придбала для них будинок. Білгород-Дністровська райдержадміністрація тоді опублікувала фото і підписала. Діти отримали комфортний і теплий дім. Як згодом з'ясувалося, не зовсім теплий.
Зимой было холодно, мы спали в спортивках, под штанниках, в майках, в этих, в мастерках. Холодно было. Наразі в будинку лише електричне опалення. Утім, кажуть батьки, конвектори недостатньо обігрівають приміщення. До того ж, узимку в селі постійно вимикають світло. Діти мерзнуть, хворіють. Сім'я просила чиновників придбати котел для опалювання вугіллям. Ми піднімали до ноября питання за це отоплення, тому що нам не буде це хватати. І вони сказали, що ви не переживайте, ви самі не останетесь, ми вам допоможемо. Напередодні нової зими посадовці пропонують родині встановити котел власним коштом. Втім, грошей у родини немає. Звісно, ми повірили їм, що все буде зроблено. Це, я не знаю, якась совість у людей повинна бути, у тих чиновників, щоб таке допустити і нічого не діяти. У райадміністрації наголошують, протягом опалювального періоду родина до них офіційно не зверталася. Наразі чиновники попросили сільраду розглянути питання купівлі котла. Звернень від батьків письмових не було. Прийде листопад місяць, буде вивчено питання, вийде туди комісія і подивиться, дійсно там холодно чи там не холодно, чи це забаганка просто батьків. А ось волонтери впевнені, чиновники хочуть закрити питання через фінансові порушення з придбанням будинку. Його ціна майже 2 мільйони гривень. Это где-то 70 тысяч долларов в нашем селе. Таких цен, к сожалению или к счастью, не знаю, но нету. Если начнется проверка, вы же понимаете, там же не будут проверять просто, почему нет котла. Там будут проверять изначально, как, что, куда и куда делись деньги. Місцеві посадовці всі обвинувачення заперечують і кажуть, їхню роботу перевіряла комісія з облдержадміністрації і порушень не виявила. Тож, як зігріватиметься взимку багатодітна родина, поки що невідомо. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. В Ірпені чоловік закидав поліцейських гранатами. Його намагалися затримати, бо підозрюють у нападі на іншу людину із заподіянням ножових поранень. Зловмисник забарикадувався в будинку, потім намагався втекти і жбурнув у бік полісменів два боєприпаси. Вони не вибухнули, ніхто не постраждав, повідомляють в Нацполіції Київської області. Лиходія упіймали, наразі він у СІЗО, чекає на суд з обрання запобіжного заходу. Жителі Волині намагалися вивезти до Польщі партію бурштину. На пункті пропуску Устин-Луг прикордонники зупинили для перевірки три автомобілі. Під час огляду виявили майже 30 кілограмів янтарю. Необроблене каміння спритники заховали всередині автівок. Усе знайдене разом з машинами вилучили. На півночі Рівненщини вже третій день горить суха трава. Зайнялися чагарники одразу у двох районах області. Полум'я охопило понад 6 гектарів. Їдкий дим оповив кілька сіл поблизу. Це торф'яниста місцевість, тому загасити її дуже складно. На місці працюють десятки спецмашин-рятувальників. Надзвичайники кажуть, ситуацію контролюють. Шлях вогню припинили. Схожа ситуація і на Харківщині. Там зайнялася суха трава на військовому полігоні біля Чугуєва. Спалахнуло через спеку, повідомляють у Міноборони. Вогонь окремими осередками охопив траву, листя та корені дерев. До гасіння залучили близько півсотні людей та спецтехніку. Заняття з бойової підготовки та практичні стрільби на полігоні зупинили. Сапери обстежують територію на наявність боєприпасів. Його стрічки визнані шедеврами світової кінокласики. Але тоді, як за кордоном його називали генієм, удома він був під забороною. Напередодні виповнилося 125 років від дня народження Олександра Довженка. Митця вшановували по всій Україні, та найбільше урочистостей на батьківщині кінорежисера у селищі Сосниця на Чернігівщині. Звідти Анастасія Старовойт. Його творчість завжди надихала молодих режисерів та акторів. На нього рівнялися, ним захоплювалися, його наслідували. Я пам'ятаю, смотрела в «Авгіке» участь фільми Довженка. Всегда не визивали якесь странне відчуття якоїсь реальності і нереальності. Невероятної духовності і чоловічої красоти. Справжню славу йому приніс фільм «Земля», після якого генія Довженка визнали далеко за межами рідної країни. Його картину «Звенигора», яка відтворює історію українського народу, досі вважають скарбом національного кінематографа. І не воїм'я гніву лише, і прокляття, і не воїм'я ненависті,
и не ради презирства и затуження їх, затуджених уже всім світом, стою я на цій високій народній трибуні, а во ім'я віри в торжество добра над злом і во ім'я слави мого героїчного неподоланого народу. Досвідчені режисери аналізували кожну деталь фільмів Довженка, щоб розгадати секрет його успіху. Андрій Тарковський, російський режисер, коріння якого в українській землі, бо батько його Арсеній, як відомо, з України. І він, особливо фільм «Земля», мені не Марківна Зорка, була така в Москві, прекрасний кінокритик, кінознавець, вона мені не раз розказувала, вона працювала на Мосфільмі з Тарковським, вона сказала, що він частенько просто просив зарядити землю. І дивлячись ці кадри, він говорив, ну як вони це роблять. Після смерті Довженка 1956-го картини «Поему про море» та «Зачарована Десна» завершувала його дружина Юлія Сонцева. Вона часто відвідувала батьківщину чоловіка селища Сосниця на Чернігівщині. Тут від 1960-го року діє музей Довженка. Сюди досі приїздять і відомі кіномитці, і туристи. Багато закордонних гостей. Приходять не просто мати уявлення про музей, а вони знають про Довженка як режисера номер один у всьому світі. Щороку в день народження Олександра Довженка у його рідній садибі вручають премію його імені та вшановують пам'ять митця, чия творчість і досі знана у всьому світі. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». Українські полярники на станції «Академік Вернадський» віднайшли загублену печеру в Антарктиді. Її вхід кілька років тому завалило льодом. Грот виявився втричі більший, ніж вважали раніше. Загальна довжина ходів – близько 200 метрів. Окрім цього, в одній із льодових брил полярники знайшли перо птаха. Кому належить і скільки йому років, дослідники ще мають з'ясувати. Глобальне потепління може осушити погреби французьких виноробів. Холодна весна та спекотне літо вдарили по цьогорічному врожаю, заявляють в уряді. Щоб бургундське не стало дефіцитом, місцеві підприємці шукають, як урятувати і виноград, і напій з нього. Які способи вигадали, дізнаєтесь у сюжеті. Тотальні зміни клімату кинули тінь на статус Франції як найбільшого виробника вина у світі. Весняні заморозки та літня спека знищили виноградники уздовж річки Луари. Власники підраховують збитки. За даними Міністерства сільського господарства, виробництво вина цього року може скоротитися на 12% під загрозою і якість напою. Нам би хотілося і надалі виготовляти бургундське вино зі смаком, до якого всі звикли. Однак робити це доведеться вже за нових кліматичних умов. Мусимо добряче попотіти, щоб зміни в природі не вплинули на якість врожаю. Над пошуком рішення працюють виноградарі в різних регіонах Франції. Частково зарадити ситуації може вирощування невибагливого сорту троянського винограду. Колись він був доволі популярним, адже рясно родить і витримує коливання температури. Це троянець, дуже давній сорт винограду. Сьогодні його вже не розводять. З нього можна робити гідне вино, однак за якістю воно дещо поступатиметься бургундському. Якщо скуштувати виноградину, вона трохи гірчитиме, ще не достигла. Із цього сорту не вийде бездоганного вина. Повернення до вирощування троянського сорту дозволить утримати виробництво французького вина на нинішньому рівні, хоча смак його дещо зміниться. Поки що ми намагаємося вирощувати достатньо винограду в теплиці. Клімат може і надалі змінюватися. Тож, коли нам стане в пригоді те, що вже зараз ми відводимо спеціальні ділянки для експериментів і спостереження за рослинами. Водночас французькі виноградарі працюють над удосконаленням популярних сортів, щоб скоротити відсоток врожаю з дефектами, спричиненими кліматичними змінами, і мати якісний виноград за будь-яких погодних сюрпризів. Ірина Іванова, Марта Хаєцька, новини, телеканал «Інтер». Житель Нью-Йорка за рік поцупив понад 1000 тортів на суму майже 90 тисяч доларів. Під приціл злодія потрапила популярна авторська пекарня, куди він влаштувався кур'єром. Щодня після закінчення зміни чоловік виносив дорогі кондитерські вироби з холодильника, а потім продавав їх зі знижкою. Такий його бізнес припинився після перегляду записів з камер спостереження. Суд призначили на кінець вересня. Таким видався інформаційний ранок середи. Ми зустрінемось завтра, так само о півдні. Залишайтесь з «Інтером». Мої колеги вже готують для вас добірку найцікавіших новин цього дня. До зустрічі.